100% государственного языка в украинском телерадиовещании. Акция с таким названием состоялась под стенами Верховной Рады Украины. Участники в руках держали плакаты, требовали ускорить принятие закона о государственном языке. Сегодня его не было в повестке дня сессии Верховной Рады. Эксперты считают, что тенденция 100% украинизации понятна, однако нужно учесть и права нацменьшинств, поскольку Украина многонациональная страна. Ми вимагаємо чітко, що нехай буде 100% української мови на телебаченні. Якщо ми побачимо ті території, які розмовляли російською мовою, то найперше, яких не було української історії, які не було української мови, найперше пройшла війна. Щоб сказати, що розмовляють українською, аби Путін захищав російськомовних. Без сумніву, стимулювання української мови повинно відбуватися. В нас є декілька народів, не мають іншої державності, ніж Україна, наприклад, кримські татари. І я думаю, що якщо буде введено 100% обов'язок мовити українською мовою, це обмежить такі народи, власне, комунікувати через такий сучасний вид комунікації, як медіа.